Аюдах та Бахчисарайський ханський палац. В український обіг вийшла пам'ятна монета «Автономна Республіка Крим» номіналом 5 гривень. Монета біметалева, зроблена з мідно-нікелевого сплаву. На аверсі відкарбовані в центрі Аюдах, Ведмідь-гора, античний корабель і ханський палац. На реверсі карта України, частина твору кримсько-татарського художника Рустема Скібіна. Це 25-та монета із серії області України. У Нацбанку кажуть, влітку вийдуть останні дві монети з цієї серії, присвячені Києву та Севастополю. А цю монету вже сьогодні можна придбати за 44 гривні в регіональних підрозділах Нацбанку. Пам'ятна монета «Автономна Республіка Крим» – це пам'ятна монета. В першу чергу вона має більшу колекційну цінність, оскільки тираж її обмежений. Тираж буде 45 тисяч штук. Художником та автором ескізів до цієї монети є Святослав Іваненко. На реверсі монети зображена мапа України в обрамленні орнаменту кримсько-татарського митця Рустема Скібіна.